вже поїдеш з нами? Вже поїду. Як він дивиться нас, очікнеш? Мокрі носики шукають друзів. У Луцьку вже вдруге влаштували фестиваль для чотирилапих безхатьків. Серед них люди можуть обрати для себе домашнього улюбленця і прихистити. Сьогодні ми додали до собачок ще і котів. Бачимо, що люди сходяться, люди цікавляться. І для нас це дуже приємно, тому що це, ну, насправді це добра справа, яка допомагає тваринам знаходити сім'ю. Цього разу господарів шукали 20 песиків із притулку «Ласка» та 10 котиків із громадської організації «Спільний дім». Всі тваринки чіповані, стерилізовані, соціалізовані, відповідно, вони готові були, можна сказати, до такого великого кількості людей. Для пухнастих облаштували намети. Тут усі охочі могли познайомитися з тваринами та обрати улюбленця для себе. Леопольд його звати, йому 1 рік. Його з вулиці підібрали, і він зараз в клініці вже провакцинований, стерилізований. От прекрасний, дуже ніжний кіт, і він любить гратися. Також на фестивалі влаштували благодійну ярмарку для безпритульних тварин. Будь-кому чотирилапих не віддавали. Майбутні господарі обов'язково мали пройти співбесіду із волонтерами. Буде співбесіда з майбутніми господарями, тому що фестиваль покликаний не просто роздати тварин, а розказати людям про безпритульних тварин, що вони класні, і про відповідальне ставлення до них. Першою свою сім'ю знайшла ось ця пухнаста красуня Марта. Ми захотіли собі песика, да і все. Почули, що буде ця виставка, і прийшли. Ну, сподобалось нам вона зразу і взяли її. Новоспеченим господарям вручили подарунки, які стануть в пригоді під час догляду за собакою. Організатори фестивалю сподіваються, що знайти нову домівку вдасться для всіх чотирилапих.